Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Далі про головні події понеділка на цю годину. На новому місці. Уже понад 40 підприємств переїхали до Дніпра з початку повномасштабної війни. Школа не за горами. Більшість учнів криворізьких навчальних закладів здобуватимуть знання онлайн. Спортивний двобій заради ЗСУ. У Дніпрі журналісти та дорожники зіграли у футбол та зібрали майже 60 тисяч гривень на армію. І про це та інше більш детально. З тривогами та обстрілами так минула ніч на Дніпропетровщині. Ворог поцілив по двох районах області – Синельниківському та Нікопольському. По останньому гатили з градів. У Нікополь прилетіло 20 реактивних снарядів. Внаслідок обстрілу там пошкоджені адмінбудівля, склади та цехи одного з підприємств. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Ще 20 снарядів прилетіло в Марганецьку громаду. Обійшлося без руйнувань та постраждалих. У Покровській громаді внаслідок ворожого обстрілу пошкоджене енергетичне підприємство. Постраждалих немає. Чотирма ракетами російська орда вдарила по Синельниківському району Дніпропетровщини. Внаслідок обстрілу зруйнований об'єкт соціальної інфраструктури. Ще одну російську ракету українське ППО збило цієї ночі над областю. Через падіння уламків зайнялося 2 гектара сухих залишків пшениці, що лишилися після жнив. Рятувальники вогонь загасили, на місці утворилась воронка 4 метри та глибиною 2 метри. Поруч безпечні уламки від ракети. Пошкоджено 2 приватних житлових будинки, ніхто з людей не постраждав. Хочуть вчитися за партами і мати прямий контакт з педагогом. Школярі Девладівської громади на Криворіжжі мріють повернутися до школи. За таку форму науки виступають і батьки. Тож освітяни почали готувати навчальні заклади. Адже основна вимога – наявність укриття на випадок повітряної тривоги. Зараз спецкомісія перевіряє схованки, однак остаточне рішення, буде навчання онлайн чи офлайн, залежатиме від ситуації на фронті, кажуть у Криворізькій військовій адміністрації. Подробиці далі. Я вже рахую дні до того, як я напишу 1 вересня. Власне. Восьмикласниця Карина зізнається, вона сумує за однокласниками і хоче їх побачити. Але найбільше її непокоїть те, що через дистанційне навчання по деяких предметах її успішність почала шкутильгати. У мене погіршились трошки оцінки, тому що дистанційне навчання було дуже складним для мене і якісь предмети прийдеться підтягувати з репетиторами. Некоторі теми не понімали ми і дуже складно, а в школі легше, тому що учитель все поясняє, ми все записуємо і ми розуміємо хоч щось, а дистанційно ні, не так. Погане засвоєння матеріалу і, як наслідок, кепська успішність хвилює батьків учнів Девладівської громади. Тому під час опитування більшість із них виставилася за очне навчання. І щоб діти скоріше сіли за парти. Більше 80% батьків дали свою згоду і виявили бажання, щоб їхні діти, учні наших шкіл, навчалися на денному курсі. День приходили до школи. Освітяни кажуть, виклики перед ними серйозні. Ворог поводиться непередбачувано, тож прораховують усі варіанти, як діяти під час повітряної тривоги і зберегти життя та здоров'я дітей. Кажуть, головне – робити все за планом і не панікувати. У нас у початковій школі навчатиметься 40 учнів, у середніх класах буде навчати 68 учнів. І у 10-11 класах навчатиметься 28 учнів. Сказати, що в мене є великий досвід реалій війни, я не скажу, але думаю, з усіх присутніх, мабуть, такий самий досвід. Тому все, що треба, які нормативні документи є, ми зараз вивчаємо і працюємо над цим. І з питання евакуації, і з питання збереження життя і здоров'я дітей. Для найпростіших укриттів, кажуть у ДСНС області, є кілька вимог. Приміщення повинно мати високу стелю, бетонне перекриття, витяжку, освітлення, а ще генератор та водопостачання. Крім того, серед обов'язкового – запас води, аптечка та сухпайки. А, наприклад, у цьому сховку для молодшої школи встановили ще й ліжечка для відпочинку. Це підвальний або цокольний поверх. Обов'язково, якщо до 50 осіб знаходиться в укритті, допускається один евакуаційний вихід. Якщо більше 50 осіб, обов'язково 2 евакуаційних виходи, як ми побачили в цьому закладі. Отже,
Очільниця Девладівської громади говорить, готові до очного навчання 6 із 7 закладів. Та у Криворізькій районній військовій адміністрації наголошують, чи сядуть діти за парти, залежатиме від активності бойових дій поряд. По ситуації на зараз більшість освітніх закладів Криворіжжя навчатимуться онлайн. Наша територія Криворізького району більша половина знаходиться на прифронтовій зоні, тобто межує з Херсонською та Миколаївською областях, де йдуть активні бойові дії, і там 100% навчальні заклади не будуть очно займатися. Стосовно шкіл, які ближчі до Дніпра, остаточне рішення ухвалить профільна комісія наприкінці серпня. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 40 підприємств переїхали до Дніпра з початку повномасштабної війни. Здебільшого це бізнес Краматорська, Маріуполя, Харкова, Слов'янська, Лисичанська та Сєвєродонецька, який спеціалізувався на виробництві обладнання для металургійної, хімічної, нафтопереробної, газовидобувної промисловості та шахт. Релоковані підприємства намагаються якомога швидше перезапустити виробництва, тим самим забезпечити своїх працівників роботою, а партнерів – продукцію. Якщо потрібно, влада Дніпра допомагає бізнесу-переселенцю адаптуватися на новому місці. Ми допомогли з розселенням їх працівників, яких ці підприємці перевезли з небезпечних районів. Деяким допомогли знайти приміщення для розташування обладнання і налагодження вже такого більш виробництва в обсязі великому. Також ми допомагаємо з логістичних питань. Деяким підприємцям допомогли з вивозом обладнання з небезпечних районів. Є й такі компанії, що переносять свої виробництва частково. Приклад такого бізнесу – машинобудівне підприємство з Краматорська «Крамтехцентр». Нині воно готується до запуску у Дніпрі. Перевезено обладнання, 10 людей його монтують. Що за 20 працівників приїдуть найближчим часом. Для них вже облаштували кімнати в гуртожитках Дніпра. Ми плануємо з вересня вже відновити випуск роликів, конвеєрів для гірничної та металургійної промисловості. Також наразі ми по заявці Краматорської міської ради будемо випускати нове обладнання буржуйки для того, щоб допомогти нашим співмешканцям пережити цю зиму. Тримати на контролі віце-прем'єрка та міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук завітала на Дніпропетровщину. Під час робочої поїздки вона побувала в одному з геріатричних центрів Дніпра, поспілкувалася з літніми людьми, які тікали від війни світ за очі. Також посадовиця побувала в пункті видачі гуманітарки для переселенців. Наша Анастасія Вільхова – далі. Жаль, звісно, які поля красиві в нас були. І все це скуйовнено, зарало. Верх села Муклі, сосновий дуже красивий. Ми туди ходили забирати маслята. Так його як підпалили, це щось було невероятне. А там гектарів 20 лісу. За своєю Україною, квітучою та мирною, сумує пані Марія. Вона наразі у Дніпровському геріатричному центрі. Та горе є з ким розділити. Вимушених переселенців тут майже 200. Села як такового там немає. Так що, коли я в'їжджала, мого будинку було половинка. А зараз я вже й не знаю, що там є. Пані Марія опинилася в будинку для літніх людей ще у квітні. Тоді перелякану та самотню жінку евакуювали військові із села Довгеньке, що на Харківщині. Хлопці військові вихватили мене з-під огню і привезли, в чому я стояла. А якщо я без вещей приїхала сюди, тут у мене вже потрошку одягають. Лікують, бо в мене 1000 хвороб. Та й возраст мій вже то, що хвороби нападають. Мені 84-й рік.
Перевірити, як опікуються старенькими переселенцями, приїхала віце-прем'єрка та міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Вона поспілкувалась із врядованими переселенцями та побачила умови, де вони живуть. Я просила інвалідрупи, документів немає, те, щоб мені допомогли на цю групу. Тут писали, але нічого з них нема, це правда. Гуманітарно, я десь всі отримали, наші, які приїхали, десь пончик, навіть помочі до тисяч задати. Гроші для стареньких вимушених переселенців – гостра проблема. Її вирішують у першу чергу. Банк мав сюди приїхати, ми мали зібрати, я говорю, ви мали зібрати людей, привезти всіх сюди і тут мали оформити, щоб люди по банках не їздили. Це важко було зробити один раз, банківський служащий приїхав сюди, зібрав усіх, люди 84 роки. Показати вам ногу, подивіться, людина їде в банк, а їм кажуть. Нерідко до геріатричного центру потрапляють люди з запущеними застудними захворюваннями, адже багатьом довелося тижнями сидіти в підвалах. Медики обстежують і прописують не тільки курс лікування, але й терапевтичні процедури. У нас в закладі є 5 лікарів, терапевтів, плюс лікар-стоматолог, які оглядають всіх наших підопічних. І за станом їхнього здоров'я, якщо людина може лікуватися на місці, вона проходить лікування в стінах пансіонату. Нині центр заповнений на 100% та у планах евакуювати стареньких на Західну Україну до більш спокійних регіонів. Є розуміння, що люди будуть ще приїжджати. Майже ніхто не хоче їхати, ніхто не хоче покидати цих стін. Це говорить про те, що їм тут комфортно. Трішки допрацюємо, а решта, як то кажуть, в Божих руках. Коли проблема вирішується, це є для наших людей дуже важливо. Вони, як правило, самотні або їхні діти чи внуки за кордоном, вони не можуть оформити, до прикладу, документи, щоб виїхати до дітей. Ми і це взяли зараз на контроль, щоб кожен відчував, що за ним дбають. А це вже пункт видачі гуманітарної допомоги. В одному кутку тут бавляться діти. Поки з іншого боку, батьки чекають на видачу пакунків з продуктами та засобами гігієни. Загалом 75 родин. Дар'я Ткачова – мати 3 дітей, переселенка з Луганщини. Тут у Дніпрі вона із першого дня повномасштабного вторгнення. Як зазвичай, прийшла по допомогу. Та коли побачила міністерку Ірину Верещук, каже, приємно здивувалася. Питала у нас, як нас тут прийняли, що, яка нам допомога, отримуємо ми чи соціальні виплати, все чи добре. Як нас тут кормлять, як ми тут проживаємо, які тут умови, таке, підтримала, щоб ми не хвилювалися, що ми не самі. Із кінця лютого Дніпропетровщина прийняла вже понад 300 тисяч переселенців. Анастасія Вільхова, Аймін Арнаут, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Одна сітка – не одне збережене життя. Маскувальне плетиво – те, що зараз ледь не найпопулярніший запит від військових. Однак, аби сплести, бодай одну невеличку сітку, потрібні і час, і гроші. Волонтери кажуть, останнім часом катастрофічно бракує рук. В одному з волонтерських штабів Дніпра охочих допомогти плести мережево з кожним днем все менше. Люди кажуть, на перших порах бажаючих було до півсотні, а то й більше щодня. Зараз ходять не більше 10 охочих. Представники волонтерського штабу кажуть, для плетіння сіток нічого нести з собою не потрібно. Лише ваше бажання та ваші руки. На місці забезпечать всіх і ножицями, і тканиною. Навіть пригостять кавою та смаколиками. Година вашого часу – це вже з десяток сплетених метрів. Прийти сплести сітку можна і в будні, і у вихідні з 10 до 15. Допомогти можна і руками, і коштами. Донатити можна за номером картки, який ви бачите на екрані. За більш детальну інформацію звертайтесь за номером 098-54-12-572. Коли почалася війна і на ейфорії люди приходили, це був березень, квітень і трішки травень. Потім, звісно, люди все забули, почалася, може, якась робота, почалася якесь інше діло. Але війна триває, і я дуже вас прошу, нам потрібні руки. Ви приходьте на одну годину, на дві години, да навіть на ці півгодини, якщо ви приходите і проплетете якийсь метр, це нам дуже вже допоможе, бо замовлення йдуть, розміри великі, дуже багато до нас звертаються. І ми
просто фізично, якщо нас мало, не можемо це зробити. Ви приходите і допомагаєте не тільки нам, Україні. Пішов з лікарні і зник. Вже третю добу поліція Дніпропетровщини розшукує 16-річного Максима Стрельникова. Вранці суботи хлопець пішов з лікарні, що в центральному районі міста. З того часу про підлітка нічого не чутно. Поліція відпрацювала автостанції, вокзали, занедбані будівлі та місця великого скупчення людей. Розшук продовжили. Прикмети неповнолітнього – зріст майже 170 сантиметрів, худорлявої статури, сірі очі, поголений. На лівій нозі ззаду невеликий шрам, був одягнений у сіру футболку, темно-сині шорти, на голові чорна кепка. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування Максима Стрельникова, повідомляйте за номерами, що бачите на своїх екранах, або за телефоном 102. Свято на глибині півсотні метрів. У Дніпрі золотих медалістів шкіл міста привітали в метро. Таку локацію обрали, аби було безпечно і для самих випускників, і для їхніх рідних, які прийшли їх підтримати. Святковий вечір був з привітаннями, подарунками та виступами відомих дніпрян. Я була поглиблена у навчання. Це допомагало мені ставати на плаву у такі тяжкі часи. Це моє хобі, чесно кажучи. Я вмію тільки вчитися. Наші прекрасні діти – це наше майбутнє, це те, за що сьогодні Україна воює. Їм після нашої перемоги строїть щасливу, справедливу Україну. І хотілося б, звісно, в сьогоднішні дуже тяжкі часи підтримати дітей. Також у Дніпрі відзначили активну молодь, яка з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомагає виборювати перемогу. Серед них були не тільки місцеві, а й представники інших областей, зокрема Донеччини і Луганщини. Усі отримали відзнаки та були запрошені на частування. Так сталося, що ми області, які межують між собою, зрозуміло, що війна ще більше нас познайомила. І з часів повномасштабної війни спілкуємось ми вже кожен день. Спілкуємось ми і на волонтерських центрах, той самий Співдія, хаб Дніпро, Співдія, хаб Донецька область. Сьогодні хотілося трішечки такої вільної атмосфери. Були нагороди Департаменту молоді спорту обласної адміністрації, Департаменту молоді міста Дніпра і багатьох інших структур, які пов'язані з якимось чином з молоддю. Дівоча коса на допомогу ЗСУ. Десятирічна Дар'я Безугла з Придунав'я відрізала майже 60 сантиметрів волосся. Продала його за 10,5 тисяч гривень, а зароблене передала на потреби армії. Косу дитина ростила 4 роки, але під час війни вирішила з нею попрощатися. До такого рішення малої у родині ніхто не був готовий, але її задум підтримали. Драйвова музика та один ритм на всіх. У дніпровському метро виступив гурт про бас Харді, автори треку «Доброго вечора, ми з України». Хлопці підкорили серця слухачів з перших акордів. Усі стрибали, кричали, веселились. Концерт благодійний. Донати можна було перераховувати за допомогою QR-кодів. Виступ організували за підтримки міської програми «Культурна столиця». Трек «Доброго вечора, ми з України» вже став символом боротьби українського народу. Лунали інші драйвові пісні, які заряджали позитивними емоціями публіку. Доброго вечора, ми з України! Я люблю фестивалі, я автостоп-дівка, безвіз, це моє все, тому коли є якісь можливості вибратися на концерт, я завжди за. А зараз ще подонатити – це взагалі як святе. Нестандартно, незвично, але мені подобається. Тут так багато місця, є місце і потанцювати, і просто послухати. Сьогодні вирішили, що ті люди, які зараз вимушено опинились в Дніпрі, які потребують цього, ми повинні їм допомогти. Тому сьогодні збираємо на медикаменти. У кожного на білеті є QR-код, його можна считати на квиточку і прийде одразу миттєво відбудеться перехід на сторінку, на якій можна задонатити.
Космічні малюнки на день народження. Відтепер привітати один одного з особливим днем можуть діти з усього світу. Добрий проєкт запустила громадська організація «Ноосфера». Добрі побажання учасники втілюють у картинку з космічною тематикою. Потім надсилають їх організаторам, а ті у свою чергу перетворять кожен малюнок на вітальну листівку. Ексклюзивна Birthday Cards надійде на електронну скриньку кожного маленького художника в особливий день його життя – день народження. Такий міжнародний обмін малюнками має за мету не тільки підтримати один одного і поділитися частинкою свого тепла, але й отримати яскраві емоції та знайти нових друзів. Ініціатива триває вже 2,5 місяці. За цей час до організаторів надійшло понад 500 малюнків. Приєднатися до космічної ініціативи можна до 17 серпня на сайті «Ноосфери». А вже з вересня маленькі учасники почнуть отримувати свої вітальні листівки. Ми робимо це для того, щоб привернути увагу дітей до космосу, до технологій, до інженерії, і закохати їх в це, і показати їм, що за цим майбутнє, за розвитком технологій, щоб вони йшли в ці професії і розвивали не тільки нашу країну, а й людство взагалом. М'яча поганяти і для ЗСУ гроші зібрати. У Дніпрі журналісти та дорожники зіграли у футбол. Благодійний турнір «Об'єднані заради перемоги» згуртував людей різних професій. Втім, у наступному сюжеті не про футбольну перемогу, а про ту, на яку зараз чекає кожен українець. Переповнені глядачами трибуна, сконцентровані гравці та уважні судді. Усі ці люди – учасники благодійного матчу. Головна мета – об'єднатися заради перемоги, але й бойовий дух гравців теж зашкалює. 20 років я не грав у футбол. І мені пропонували для підтримки наших військових сил прийняти участь в цьому турнірі. Я з удовольствием согласився, полез на свою дальню полку і знайшов свої бутси спортивні, футбольні. 20 років я їх не одягав. Я їх коли достав, приїхав на футбол, одягаю, і ось що відбувається зі мною. Подошва відпадає. Ну, я все одно буду грати. Я буду без подошви, я буду грати. Медійники та дорожники області, незважаючи на напружений графік роботи та спеку, вони взули бутси та вийшли на футбольне поле. Організатори футбольного матчу – служба автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Кажуть, зібрали 6 команд. Ми повинні збиратися. Кожен українець сьогодні показує свою єдність, показує тим, що він може прийти, задонатити невеликі кошти і приєднатися тим самим до перемоги. Перемоги, наблизити перемогу своїми коштами, своїм вболюванням за нашими командами. На благодійному турнірі оператор став нападником, радіоведучий – воротарем. Футбол об'єднав усіх, навіть діти, що лише роблять свої перші кроки, вже подають м'яча. Вже майже півроку журналісти розвінчують рашистські фейки, а дорожники ремонтують шляхи регіону в місцях прильотів. Це викликає дуже велике емоційне та моральне напруження. І відпочити змоги майже немає. А от сьогодні є така змога пограти у футбол і видати всі емоції, які накопилися за вже дуже багато днів війни повномасштабної. І я маю сказати, що ми дуже вдячні нашим хлопцям на передовій, тому що завдяки відвертій роботі і віддачі ми можемо сьогодні грати. Попри напруження, футболісти несамовито борються за м'яч. На трибунах – вболівальники. Їхні овації здатні заглушити навіть сирену. Ну, вже потрібно немножко віддихати, розвлікатися. Ну, невозможно все время бути в негативі. Нужно позитив отримати. Змагання також транслювалися наживо на Facebook служби автомобільних доріг області. Усі могли донатити за допомогою QR-коду. Зібрані кошти від гравців та вболівальників – йдуть до фонду «Повернись живим». Це допомагає залучити багато людей, залучити до того, що до збору коштів на фонд «Повернись живим», а кошти як ніколи зараз потрібні, тому що у нас великі масштабні нові проекти, на які потрібні донати. Зокрема, ми підписалися з компанією «Берегтар» Турції. Золото благодійного футбольного турніру «Об'єднані заради перемоги» здобула збірна команда служби автомобільних доріг. Та головна наша спільна перемога ще попереду.
Такі благодійні турніри – привід вкотре віддячити ЗСУ. Цього разу на армію зібрали майже 60 тисяч гривень. Карина Ярліченкова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Врятували песика. Цими вихідними у селі Богуслав Павлоградського району собака впав у глибокий колодязь. Про це у службу порятунку повідомив власник чотирилапого. Вибратися самотужки хвостатий не міг, тому на допомогу виїхали надзвичайники Павлограда. Виявилося, що пухнастик впав у 6-метровий колодязь. На місці, використовуючи рятувальну платформу, вантажопідйомний пристрій та рятувальну мотузку, ДСНСники підняли песика на поверхню. Звільненого чотирилапого ловив щасливий господар собаки. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Слава Україні!